покажу тобі відео. Відео буде дуже шикарне. Я зроблю широкоформатний формат, отакий, бачиш, на поперек. Ну що, покажу тобі десь. Скошують травичку. Бачиш, косять красиво, щоб люди ходили. Давай я тобі покажу. От лавочки. Бачиш, як кусочок з трави скосили для того, щоб люди ходили. Тепер дивись, лавочки собі сидять, де люди віддихають. А там он десь жіночка сидить, бачиш, вона так лежить, типа. Жалко, я сьогодні хлібчика не взяв, я вийшов сам без жонки. І от є друзі. От вони плавають. Дали, бідюшка? На жаль, я тобі сьогодні не взяв їсти. Вибачай. Бачиш, є птасі маленькі, у них повилуплювалися. О, іде ж в гості до мене. Він до мене до рук все время йде. Ну що, як я не взяв нічого їсти, бляхам вуха. Він все время йде до мене до рук. Він в мене, навіть відео є, як я його годую з рук. Він шипить такий, сочить. От. Дивіться, як тут все гарно. Один ставочок. Бачиш, люди відпочивають собі, отакі каміші. От. Один ставочок. Повертаємося зараз медленно. От. Бачиш, другий ставочок. І отут люди прогулюються. Є. Бачиш, спеціально зроблені тропіночки для того, щоб, як то кажуть, викосили травичку, щоб люди ходили. От ходили, тут кормили качок, лебедю. Вон чайка купається, якщо її видно. Вони тут прикольно купаються, купаються, потім злітає. Ну, може зараз вийде, а от десь злітає. От чайка, дивись, і зараз буде тріпатися. Зараз буде злітати, і після того, що вона покупалася, буде тріпатися. Ну, давай попробуємо злапати її. Давай, давай, давай. Де ти є? О, от. Тут тих чайок моріще. От мої друзі. А от десь чайки літають. Ось чайки. Самі настоящі чайки. Правда, вони високо, їх не видно, бляха-муха, якби десь тако низько злапати, вони тут купаються, то вони такі, як коні, слухай, що орли, блін, здорові. Просто на фото не видно таких. Так само, як лебеді, лебеді не здоровенні. Дивіться, красиво все. Там третій ставочок, я тобі говорю, не говорю. Оце один, другий, оце другий. І от, і там третій. Дивіться, красиво все зроблено. Бачиш, кусочки викошено. Для того, щоб люди тут сиділи, віддихали, а там трава росте. Бачиш, як викошено і трава, викошено і трава. Дисик. Бачиш, кусочок викошено все. Дуже гарно, дуже. Я тобі кажу, тут просто і природа дуже красива. Сьогодні десь там під моє фото хтось підписався, що ой, на... а, я там в лісі десь віддихаю, ти, напевно, бачила. Ну, це вже пару років назад з малишньою. От. І там, коротше, мені підписали, що лучшої природи в Україні немає. Та фіг то правда, блін. Повір мені, неправда. Тут природа взагалі обалдена, красиво, дуже все гарно зроблено. Дивися, водичка чистюсінька. І дивися, бачиш, які і каміші, і плюс якісь квітки посаджені. Бачиш, як красиво. Одним словом, дуже, все просто дуже гарно. Дуже-дуже. Я навіть не знаю, як пояснити. От бачиш, все зроблено для відпочинку для людей. От лавочка з столиком, сидять собі люди, лавочка з столиком. Там далі дві лавочки, таких, що лежати можна, там жіночка от сидить собі, і там песя коло неї теж. На співвийшли, віддихають собі і дивляться. І от мої друзі. Правда, друзі? Друзяшки. Ну що, як я не взяв вам хліба, я не буду до вас так близько йти, бо у вас є діти. То ж ви на мене не сварилися, а то вони зараз будуть сичати. Десь гарнюся. Бачиш? Значить, вони покупалися і сушаться. Дали, бідюсь? Бідюська. Ну, чого ж ти сварився на мене? Я ж не злий. Я не боюся. Моя жінка їх боїться, коли вони сичать так. Вона їх боїться. Ну, чекай, у них діти є, так вона, звісно, буде матюкатися. Правда? От. Нема, нема. Я не взяв хлібчика, тобі нічого не взяв. Я не думав.